Є знижки на Долгіт крем та Долгіт гель. До 30% в аптеках подорожних вам та Ощад. Вона називає себе молодіжною ромською лідеркою. Глобальна мета – змінити відношення суспільства до ромів. Вона захищає права своєї спільноти, руйнує стереотипи та розвінчує міфи про ромів. Аби в нас не було страху, що нас тут не приймуть, що ми тут не свої. І допомагає їй в цьому TikTok. Міф перший – цигани – це кочовий народ. Роми давно ведуть посілий спосіб життя. Кочовим народом ромів вважали в середньовіччя. Зінаїді Прокопенко, 23. Вона народилася, виросла та живе в Одесі. Навчається заочно на журналістиці. Паралельно працює спеціалістом із підвищення обізнаності в благодійному фонді, який допомагає ромам Одеси та Одеської області соціалізуватися. У нас в фонді є бригади, да, мобільні бригади, які виїжджають на допомогу. У нас є гаряча лінія, Рома-СОС. Можете телефонувати, якщо у вас якісь складні життєві ситуації. Також проводимо сесії по типу мінна безпека, тобто збираємо ромську спільноту, і українська спільнота також приєднується до нас. Зіна українка за паспортом і ромка за національністю, і дуже цим пишається. Хоча особисто зіштовхувалася з дискримінацією не раз. Такий випадок був в роботі. Вони сказали спочатку, що ви нам повністю підходите, можете там виходити, і потім, коли вже запитали, а хто ви по національності, я кажу, ромка. Вони, тоді ви не підходите, вибачте. Навіть нещодавно була така ситуація, шукали житло, був ріелтор. Вона спочатку, в якому районі вам потрібно, яка ціна вас влаштовує, тобто як до клієнта. А хто буде проживати? Я кажу, мамо, тато, сестра, я, молодша сестра. Ого, вас так багато, ви що, роми? Я кажу, да. Ні, вибачте, не здаємо. Зіна каже, недоречних жартів і хибних уявлень про ромів дуже багато. Що всі роми крадуть, абсолютно всі, що в них багато дітей, тому що вони їх крадуть. І от в мене, до прикладу, є брат, він білий. Він абсолютно білий, тобто по ньому не скажуть взагалі, що він ром. І от про нього ще з дитинства, а в дитинстві він був ще біленький. І от ходила бабуся з ним, і він поряд з нею, і всі казали, що бабуся його вкрала. Потім що? Міфи про золото. Що от циган без золота – це не циган. Ну, в якій-то степені це так, тому що моя мама завжди каже, що найкраще вкладення в щось – це якраз золото. Тому що все пройде, а золото буде з тобою. Але я, до прикладу, я мінімалістично відношусь. Тобто є – окей, нема – я не фанатію від цього. Так само в мене сестри. Саме для цього, можна сказати, я блог і створила, для того, щоб руйнувати стереотипи і міфи про ромів. Зіна веде свій просвітницький блог у Тіктоці вже близько року. Має майже 70 тисяч підписників і мільйонні перегляди. Та своє перше відео називає абсолютно випадковим. Якось я зробила такий обзор на подарунки, які нам подарували наші родичі. Я назвала це «Ромські подарунки чек». І він набрав такий ажіотаж, це відео попало в рекомендації. І людям це ніби як шок якийсь був. Одна з фішок її блогу – так звані соціальні експерименти. Ось вона роздає гроші перехожим. Та ну. Да. Ось збирає на ЗСУ. Я була повністю в такому наряді, як ми звикли бачити, да, ромок. Довга спідниця, блузочка така яскрава. І дивилася, ну, чи дадуть мені гроші. Дякую вам велике. Дякую. І багато людей, які додивлялись, вони писали мені, що «Да яка ти циганка, ти наша українська ромка». І це, знаєте, дуже-дуже приємно, тому що, ну, люди бачать, може, це якийсь мінімальний вклад, але вони бачать, до чого я прагну. Зараз, я вам скажу, і роми дуже намагаються якось себе змінювати в суспільстві. Вони мають свої бізнеси, вони мають свої дома, купляють свої квартири, вони проживають як середньостатистичний українець. Звісно, дівчина не заперечує, що багато ромів досі не соціалізовані. Але навіть так, це не привід їх стигматизувати. Адже такі дії не покращать ситуацію. Є такі, що дійсно не дають дітям навіть школу закінчити, на жаль. Це якраз ті самі роми, яких ми звикли бачити на вокзалах. І саме через таких ромів вже, да, порушують образи та порушують дійсність справжніх. Але якщо ми створимо
для ромів якесь таке суспільство, де їх будуть підтримувати, а не навпаки, да, там постійно давати їм негатив якийсь, то можливо вони почнуть самі змінюватися. І коли я показую та транслюю своє життя, і вони бачать, в них все одно змінюється думка. Тобто, що якщо вона змогла, то чому не зможу я? І ось це мене дуже надихає.